Отже, близько 20% всього населення світу регулярно приймають нестероїдні протизапальні препарати. З них 60% – це особи похилого віку. На жаль, згідно з даними ВОЗ, переважає безконтрольне або безрецептурне їх застосування. У більшості країн Західної Європи нестероїдні протизапальні препарати були протягом тривалого часу доступними без рецепту. Так, наприклад, за 2014 рік в Англії було виписано практично 6 мільйонів рецептів на місцеві форми нестероїдних протизапальних препаратів, а в 2008 році в США прибуток від їх продажу становив 4 мільярди доларів. У 2016 році було проведено оновлений Кохранівський огляд за 2012 рік, в якому було включено 10 тисяч обстежених і вивчали місцеві препарати нестероїдних протизапальних, місцеві форми нестероїдних протизапальних препаратів, порівнюючи з плацебо. Так, препарати кетопрофену показали зменшення інтенсивності больового синдрому на 63%. Побічна дія серед препаратів кетопрофену у вигляді шкірних проявів була практично такою ж самою, як у плацебо. А щодо ускладнень зі сторони шлунково-кишкового тракту, їх кількість була навіть менша, ніж у препаратів плацебо. Отже, згідно з даними Кохранівського огляду, при використанні місцевих нестероїдних протизапальних препаратів концентрація в крові їх є набагато нижчою, ніж при застосуванні такого ж препарату у пероральній формі. Через доброякісний профіль цих препаратів і низьку кількість побічних ефектів, вони є в основі багатьох керівництв щодо лікування остеоартрозу і є препаратами першої лінії. У 2019 році також вийшли рекомендації NICE, де нестероїдні протизапальні препарати, саме їх місцеві форми, пропонуються в якості препаратів першої лінії при лікуванні остеоартрозів колінних суглобів. У нашому відділенні фізіології та патології опорно-рухового апарату було проведено пілотне дослідження. Ми обстежували 23 пацієнти чоловічої та жіночої статі з остеоартрозом колінних суглобів першого і другого ступеня. В першій групі, в основній групі, було включено 13 пацієнтів, яким застосовували аплікації кетопрофену у вигляді тонкої смужки на колінний суглоб двічі на добу протягом 10 днів. Друга група була група плацебо, де застосовували вазелінову олію два рази на добу протягом 10 днів. Отже, наше дослідження складалося з трьох етапів. Перший етап – це етап скринінгу. Далі приходили пацієнти на 10-й день лікування і через 20 днів після завершення лікування. З 11-го по 30-й день медикаментозна терапія не проводилась. Під час кожного візиту проводили клінічні обстеження, антропометричні виміри, 15-метровий тест та заповнювали опитувальник вовок. Отже, які ми отримали результати? Ми отримали достовірне зниження больового синдрому за субшкалою болю ВОМАК, достовірне зниження скутості за субшкалою скутості ВОМАК, достовірне покращення повсякденної діяльності за субшкалою ВОМАК повсякденна діяльність, а також зменшення швидкості проходження 15-метрового тесту, також достовірне. Отже, результати нашого обстеження показали, що препарат з активною молекулою кетопрофену у формі геля вірогідно знижує інтенсивність больового синдрому, скутості, покращує повсякденну активність у пацієнтів з остеоартрозом колінних суглобів. Бажаю всім активного життя без болю. Дякую. Minutes for discussion. Mm-hmm. Well, we have 5 or 6 minutes.